Оце, друзі, було дуже комфортно. І все сухе, тому що ні роси, нічого, просто під навісом. Я навіть другий слой не розставляв. Тепло, ну реально класно. Зібрались. Класне місце, особливо враховуючи, що ми нічого не заплатили, тому що ми навіть написали, хочемо вам заплатити, прийдіть відкрити нам що-небудь. Ніхто не відповів, але виспались дуже класно. Знайшли тут неподалеку якусь кафешку, там туалет був. Так що все відмінно. І я вам скажу, що в наметі спати для мене це просто космос, як круто. Особливо, коли є шелтер, то можна і під дощем. Можна і так під дощем, я знаю, але все ж таки у нас нема багато часу, щоб потім просушувати, цим бавитись, тому що сьогодні треба доїхати до Відня і влаштувати зустріч о 5-й вечора, тобто у нас не так багато часу. А от і кафешка, і прям надпис «VC». Просто двоповерхова велодоріжка. І Влад гарну ідею сказав, в поганих країнах будують двоповерхові дороги для автомобілів, а в гарних країнах двоповерхові велодоріжки. Ні, ну це зовсім мажори здуріли. Знайшли поїсти такі. Тут Міша, виходь. Сьогодні якось дуже гарно йдеться. У нас 100 кілометрів о 12:10. І це враховуючи те, що ми зупинялись поснідати ще раз. І я думаю, що хвилин за 40 будемо вже у Відні. Але Влад ніколи не був тут. Нехай подивиться, де і ми самі покатаємось трохи. Зустріч аж о 5-й. От по такій велосипедній магістралі летиш, і навіть коли наздоганяєш когось, а ти постійно когось наздоганяєш, потрібно дивитись, чи нема зустрічки. І ми дуже часто приторможуємо, щоб пропустити зустрічку, все як на трасі автомобільній. Тому що такі швидкості тут сумарно буде кілометрів 70. Ми летимо 35 на годину. І на зустріч там 25 десь, ну, 60-65. Це без капсули безпеки дуже погано. Trying again. Так, ну по прямій я вже 38-40 навчився їхати через 3000 кілометрів. Скільки шосиків нас обігнали? Не скільки. Скільки ми обігнали? Всі. Ну, приїхали, ще й машини обганяємо. А, то ми порушники, тут 30 можна. Так, головне не побачити табличку Братислава, бо ми в Відні ще зустріч не зробили. Табличку Відень не зняв, але ми сюди заїхали вже.
Так прикольно, позаду нас якась акція, роздають напої. Ми під'їхали і взяли, фіглі. На шару, чувак. Перфекто. До нас доєднався Ігор. Знову. Він просто трошечки зрізав, щоб коліно не боліло через Мюнхен їхати, і чекав нас в Відні. Заселились в хостел, зараз поїдемо ще по місту трішечки і потім на зустріч. Коротше, колись ви це відео не бачили, але воно є, і може я його змонтую, якщо хочете. Ми вже були тут, коли поїхали, власне, з родиною у Братиславу, і потім поїхали в Відень просто відпочивати. Це було ще перед вторгненням. І Льоха з Братислави запропонував скуштувати оце. Це казершмар. Це місцеві солодощі, дуже прикольні. Я повторно заїхав, їх взяв. До речі, напишіть, чи монтувати ті відео, як все починалось, тому що саме там є частина, знаєте, такий переломний момент, коли почалась війна повномасштабна. Це той друг, який фоткає на планшет. Карина? Так. Влад? Так. О, ще один Влад, ти дивись. Тобі буде легко запам'ятати. З Ізраїлю приїхали, зустріли тут випадково. От зараз кажу, щоб приходили на зустріч ввечері. Приїхали раніше трохи на місце зустрічі, вже люди відходять. І ви знаєте, в Відні найбільше поки що людей підійшло, які просто бачать символіку, і вже англійською підходили, розпитували. І це саме те, що ми і намагаємось робити. Люди підходять, ми їм розповідаємо, вони сканують QR-код, розповідають іншим. Я вважаю, що це важливо. Прийшли люди, тут родина з Маріуполя і дівчина з Києва. І їй тут подарували б'янчі, причому ретро. І вона сама слідкує за ним. Ми дивимося відео твої на YouTube уже років 5, напевно. І ти дуже змотивував мого чоловіка на велосипед. Чоловік змотивував мене на велосипед, і ти нас дуже сильно мотивуєш. Ми катаємося і в майбутньому дуже хочемо також подорожувати за кордон. Це так приємно, ви мене мотивуєте, коли таке У кажете. мене ще сумка, я приїхала Вау, сьогодні. клас! Да. У чоловіка також, так що ми прям твої фанати. Дякую, що Дякую приїхали. тобі. Ще
одна дуже класна зустріч у нас прийшла. Зараз водички наберемо трохи. Тут є спеціальні такі фонтанчики, де можна питну воду набирати. Блін, наскільки було класно. І от після зустрічі за традицією, ті, хто змогли, хто на велосипедах, їдемо випити каву. Тут дуже спекотно, тому їдемо холодну каву шукати і знайшли якусь кафешку. Нам порекомендували українці місцеві, яку відкрив українець. І там якраз навіть в пошуку по Гуглу видається еспресо-тонік в першу чергу. Тобто його не скрізь роблять. В Україні то кавова індустрія дуже розвинута, а тут ні. Але кав'ярня є, і ми їдемо до неї. А ще нам з Владом футболки подарували з QR-кодами і прапорами України. Зустріли ще українців, а от і кав'ярня, яка теж від українців, як я сказав. Ну і тут українців зустріли, так вже сталося. Коротше, біля кав'ярні у нас була друга зустріч. Я 2 кави, еспресо-тонік випив, дуже смачна. Будете в Відні, відвідуйте. Зустріли ще з однією парою, в них тут двойнята, ми прям познайомились, ще поспілкувались години 1,5-2. Був неймовірний в нас вечір, чесно кажучи, і я вже зрозумів, що кожна зустріч унікальна. Не можна сказати, що якась гірша, якась краща. Вони всі неймовірно теплі. І до кожної хочеться ще повернутися. Я дуже сподіваюся, що ми зі всіма цими людьми ще не раз будемо пересікатись. Я так і сказав, давайте зробимо велопробіг ще й Україною. Всі підтримали. Настільки класні друзі в мене з'явились. Один ще їде з нами. До речі, каже, Макса буде заміняти, тому що, каже, такий же великий. Я кажу, та ні, це міні-версія Максима. А він каже, да я 108 важу. Я думаю, де там 108? Де в тебе 108? Може, кістка широка, може ти з велосипедом важишся? Зараз їдемо до хостелу вже, будемо працювати і відпочивати. Зараз їдемо на вокзал, щоб їхати в Братиславу. Тут 70 кілометрів, і ми з самого початку планували це потягом приїхати, тому що нам потрібно зробити знову сервіс сьогодні, встигнути мені помонтувати. Але вчора плани ще раз трохи змінились, тому що я зняв з себе 2 кліщів, які вже вкусили, і треба було б їх ще й в лікарню завести на діагностику, щоб не почепити нічого. То будемо зараз в Братиславі шукати таку. В Братиславі, їдемо до Льохи. Давно його не бачив. Льоша, Олексій. Здорово! Коротше, трохи пошарились по місту, так погуляли класно, подивились. Насправді, ми просто із больнички в больничку їздили і тільки що знайшли такий пункт прийому десь вже за Братиславою, де прям стоїть коробочка, і там написано «Прийом кліщов», хоча ніхто більш цього не робить. Знаєте, скільки коштує здати кліщів на тест з однієї людини? 40 євро. От настільки вчора я попав. Ну, якщо не залишусь інвалідами, на тому спасибі. Через тиждень-два прийдуть результати і буду знати. З кліщами розібрались. Сподіваюсь, що все гаразд буде. Тут у нас зараз сервіс Влада. Він буде займатися своїми колесами. Але, друзі, я вам зараз щось покажу. Будь ласка, присядьте, тому що буде складно утриматись. Мені складно. Я навіть одразу сказав, за скільки куплю його, і мені сказали, що ні. Тож, подивіться на це. Це титановий шосік якогось там до хрена якогось року. І його зробили ще Колумбус. Вони колись робили титанові труби. Подивіться, анодірування є. Це просто такий і раритет, і з іншого боку ще й технології. Тому що зараз з титаном особливо не паряться. Тобто, ну от титан, де? А тут у нас титан, це не пофарбований, а саме анодований. Все оригінально, блін, ну окрім педалей, тут луки стоять. Це класна машинка, блін. Просто подивитись на неї вже приємно. Вечір добрий. Ми в Братиславі, як ви знаєте. І зараз у нас буде зустріч. Але йде злива. То сильніша, то слабкіша, але йде. Я так сподівався, що буде дофіга народу тут. Але дощ, ну капець. Годинку тому злива була прям дуже сильною. Але і зараз продовжується, то є, то нема. Такі тропічні зливи прям. Коли йде, можна промокнути прям за декілька хвилин повністю. В
мене є навіть відеоблог з Братислави, ще знятий російською, до повномасштабного вторгнення. Думаю, чи монтувати, чи ні. А нам он туди, до Sky Towers. Так, ну дуже радую, що на зустрічі у нас дощу не було. Це класно, так? Багато людей, я впевнений, не прийшли. І вітер був жорстокий, але круто, що прийшли навіть люди, просто які знайшли нас по об'явам в інтернеті. І ми до вечора сиділи просто в кафешці, пили каву, спілкувались. Головне, що для тих людей, які навіть не були в курсі про нашу активність, це стало відкриттям. Вони все дізнались і кажуть, що будуть розповсюджувати інформацію про велопробіг. І знаєте, що для нас зараз, в цьому часі, він же майже закінчується. Нам залишилось трохи більше 650 кілометрів проїхати. Але для людей він ще буде продовжуватись. І навіть коли я вже буду вдома його монтувати, люди будуть дивитись і донатити, і збирати кошти. І це дуже-дуже круто. Ми будемо в змозі і далі продовжувати купувати автомобілі і все необхідне по запитам від ЗСУ. Тож і ви долучайтесь, розповсюджуйте. Холодно, їду грітись. Доброго ранку, ми з України і зараз в Братиславі вже виїздимо звідси. Класно і відпочили день, і поремонтувались, і зустріч вчора була. І сьогодні вже їдемо до Кракова. Нам 2 чи 3 дні, будемо намагатись за 2 дні зробити. Але найбільш дивує те, що це фінал. Нам залишилось всього нічого 700 кілометрів до фіналу. Це вже декілька днів і я зможу до родини поїхати. Єдине, що сьогодні не радує, це вітер, він тупо в обличчя. Непогано сьогодні їдемо, хоча і вітер дуже сильний. Знайшли тут в прикольному місті Бейкерну, ну вирішили заїхати, як завжди, це вже традиція. Прикольно те, що до нас підійшов власник, такий хлопець, такого віку, як я. І хвилин, напевно, 30 з нами розмовляв про війну. І ви знаєте, дуже адекватно він задавав такі питання, він каже, я відчуваю себе трохи соромно, тому що далі вам буде ще складніше, тому що зараз стає складніше і в Європі, тому що вони дуже підтримують, але це стає все дорожче, і багато хто з людей буде, він пояснює, що їм буде важче навіть пояснити, за що вони платять в Європі. І він теж трохи страждає через це, але прикольно те, що ми спілкувались, розповіли все, що ми робимо. Він нас пригостив кавою. Це дуже приємно. Зараз спробуємо. По відгукам дуже прикольне місце. Ми не очікували, ми хотіли заплатити, але це дуже прикольний підгончик. Вчора зробили колесо вже в нормальній мастерській, все нормально, за ніч нічого не травило. Зараз їдемо, починає травити. Зараз треба пошукати, може десь пробили, але начебто ні. Цілий день майже нічого не сказав. Чому? Тому що у нас не велоблог, все ж таки у нас велопробіг. Хоча, якщо б я знімав просто велоблог, я б вам розповідав про місця, що ми вже в гори в'їхали, про красиві озера, але тулимо до Кракова. Сьогодні думали проїхати до 200, проїдемо 230.
з перевалом одним, щоб завтра раніше приїхати до Кракова. Навіщо? Щоб монтувати серію, тому що мені на п'ятницю треба змонтувати. Перший раз настільки складно їхати, не через те, що складно їхати. Їдеться дуже легко, а через те, що ввечері ще монтувати потрібно. Але справа того вартує, тому що ми можемо забезпечувати запити ЗСУ. За час цього велопробігу вже придбали 4 або 5 автомобілів. Це дуже круто. 18:30, у нас вже є 200 кілометрів, нам ще їхати і нам ще навіть перевал робити. Підйоми є, але щось вони не здаються складними. Якось настільки вкатаніми, що я підйоми люблю. Зараз 215 кілометрів за сьогодні, 3,5 тисячі за весь час і якось легко. А хто це там в нас? Хлопці вчора після зустрічі поїхали вже вперед і от першого нас догнали. Здоровчики! Що, зламався? О, здорово! Здорово! Добрий ранок. Сьогодні ми ночували на СТОшці. Тут насправді є готельчик невеликий. Всі в 4. Вчора просто вирішили довго їхати, і щоб потім не паритись з місцем для ночівлі, забронювали отаке місце. Виспались, хоча Гармін каже не дуже, причому всі. І зараз їдемо до Кракова. Нам їхати всього десь 150 кілометрів. Це просто понт. Тут, правда, 2 великі перевали будуть, але то фігня. Дуже добре, що вчора проїхали 230. І з самого ранку в'їхали в Польщу. Остання країна нашого велопробігу за Україну. Підйомчики з радієнтом 15. Клас. 11. Тут прям легше стало. Ну що, вгору по гострому гравію на шосіку саме те, що треба. Був підйомчик 23 градієнти. Жесть. Щось тут давно ніхто не їздив. Не буду вигадувати, це був один з найскладніших підйомів. Прям було весело. І там не по дорозі ще, а по такій плитці з дірками постійно, воно ще гальмує. Градієнт до 23, просто вкиньтесь. І я на шосіку. Це так прикольно. Влад досі поркається з колесом. Той чувак, який потрапив в аварію, з-за чого і Влад упав тоді, йому вже зробили одну операцію, півроку на милицях і потім друга операція. У нього там роздроблення коліна, під коліном кісток, там жесть якась. Будьте обережними, коли на високих швидкостях катаєтесь, і захищайтесь обов'язково. А в мене ще Мавіки, як бачите, підійшли. Цим ботам до поїздки було від сили кілометрів 200, ну може 300. От таке взуття якісне. Тож, друзі, просто знаєте, я думаю, що скоро розлізеться, просто подошва відірветься. Заїхали в Краків. Так як приїхали раніше, ми так і планували. Я вже декілька годин монтую, сижу, і люди підходять, пізнають, просто заздалегідь підходять, а потім уходять і кажуть, на 7 прийдуть. Так приємно, дуже сподіваюся, що буде немало людей. Один навіть приніс нам всяких українських приколів. Це квас, наскільки я розумію, оболонський. Живчик. І сидять там з Владом, теревенькають.
була найбільша поки що зустріч, і навіть велосипедистів тут стільки, що у нас реально великий велопробіг зараз, хоч і маленький по дистанції, але по кількості людей найбільший. Ми просто кудись їдемо, трохи підзняти, трохи прокатитись всі разом, тому що вже декілька годин стояли там, на місці, і спілкувались, я розповідав трохи, тож зустріч у нас була дуже тепла, дуже класна, і це перше місце, куди люди за 1,5 години почали приходити до початку зустрічі. І це насправді теж приємно, багато поспілкувалися з ними. І от я їду, і ще не можу наздогнати навіть першу частину нашого велопробігу. Їх дуже багато, і вони вже далеко. Вже 10-та чи навіть пізніше. Ми тільки зараз закінчили, поїхали в кафешку ще, посиділи, поспілкувались. Блін, я наче кожного з цих людей знаю дуже-дуже давно. Настільки було приємно, ну просто не хочеться розходитись, розумієте? Сидиш, балакаєш, слухаєш. Я обіцяю, ми просто зробимо величезний ще проект з пробігом, з всіма, з ким ми зустрічались. Хтось може приїхати. Дуже хочеться по Україні після перемоги, але я думаю, що ми просто це не один раз будемо робити, тому що в нас якась тусовочка вже збирається. Не можу вам передати. Дуже приємно. Хоча перший раз цих людей бачу, але здається, що ми все життя знайомі. Доброго ранку. Ми з України, ми в Кракові. І от де ми сьогодні. Я на терасочці, нас захостили друзі, підписники. Женя, наприклад, Женя Дарова. Вони з Криму. Всією родиною тут. От Влад, він сказав не показувати цей срач, тож спеціально покажу. Так, ми сьогодні прокинулись, зараз поснідаємо. Друзі, нам залишилось 320 кілометрів. Я тупо не уявляю, як ми так доїхали. Ти віриш в це? Так, звісно. 320. Ні, почекай, не 3200. Ні. 326. Просто до Жені нам довелось їхати назад після зустрічі вчора. От, але тут дуже круто. Покинули шелтер сьогоднішній. З нами Женя їде. І Діма нас ще чекає біля дому. Хоча ні, не чекає. Він каже, приїхав тільки-тільки, тому що я вчора на зустрічі сказав, що приходити заздалегідь. Це також не пунктуальність, хоча уже в свій бік і нічого страшного тут немає. І він хвилина хвилину сюди приїхав, але зараз ми їдемо зустрітись з тими, хто з нами поїде деякий ще час по маршруту до Варшави. Доброго ранку. У нас ще 2 хвилини до старту, а тут щось людей вже більше, ніж на деяких зустрічах. Це ті люди, які з нами зараз поїдуть трохи, а хтось поїде прямо до Варшави. Наприклад, Остап, якого ви вже бачили. Про Остапа гарні коментарі були. Він їздив тоді з Санєю і з Льохою в тріп. Це Velvet Trip, да? Velvet Ride. Так є. Да, і ми його ще продовжимо з Льохою, я думаю, ми трішечки другу частину домалюємо, ми так з ним домовились. О, може і з тобою поїдемо. Так що є ще одна людина, яку ви знаєте. Ну і всі, майже кого ви вчора бачили, а деякі долучились тільки зараз. Вчора не змогли. Наприклад, як Женя, у якого ми сьогодні жили. Реально величенький велопробіг у нас зібрався, найбільший за весь час. В Талліні ще було багато людей, які проїхались по місту просто. А тут ми прямо за місто виїздимо. Є якась навіть мрія з цими людьми потім катнути. Нехай це не буде звичайна там подорож, тому що велика кількість людей, ти звичайного нічого не зробиш. Але я розумію, що вчора я міг би до ранку сидіти і балакати з ними всіма. Це настільки було круто. І от зібрати зі всіх країн, хто захоче, теж треба буде. І також не віриться, що сьогодні у нас передостанній день. Все, завтра фінал.
Вчора на зустрічі сказали, що треба місцеву цю запіканку спробувати. Це якась фішка місцева в Польщі. І сьогодні у них свято, нічого не працює, одна кафешка тільки відкрита. Слини текуть, зараз буду пробувати. І всередині ще гриби, блін, як воно смачно. Дуже ніжне. А поки я тут насолоджуюсь, Влад знову грається з колесом. Я вже з'їв морозиво одне, до речі. Ми тут в цьому кафе теж показали наш QR-код і його теж десь наклеять зараз. О! В Польщі сьогодні свято, велике свято тіла і крові Христової. От, і ми зараз тут на парад теж потрапили, чи на ходу, це не парад, це хода якась. Трохи перекусили, наліпку дали, розповіли про все, можемо їхати далі. Це вже не перша кафешка, де наша наліпка буде висіти. Грьобушки-воробушки, заїхали в Кельце, а тут Сузукі Арена є. Воно мене чекало. Хлопці з нами прямо з Кракова доїхали сюди, за що їм велике дякую. Це дуже приємна така підтримка. А ми залишимось сьогодні в Кельце, вирішили тут же це зробити. Чому? Тому що головна мета цього проєкту – це робити відео, щоб люди бачили. І ми сьогодні проїхали 130 кілометрів. Але якщо не залишимось, то відео в п'ятницю не вийде. А це значить мінус збори, а це значить мінус серія. І все ж таки вирішили, що головне повинно залишатись головним. І завтра до Варшави ми 200 кілометрів зробимо, я думаю, легко. Ми тут сховались під навісом, і я вам скажу, що ми дуже правильно зробили з багатьох причин, що житло тут орендували, тому що тут просто жесть почалася, і вона буде до вечора, і закінчиться тільки зранку. І зранку ми спокійно поїдемо до Варшави. Тому що зараз щось якась фігня. Їдемо! Ні-ні-ні, їдемо, чувак! Роздидочка. Це Остап, наш веломеханік. Тут ми ночували сьогодні, я змонтував відео, щось думав буде швидше, але все одно виспалися, все нормально. Пацани, 2-хвилинна готовність. 2 хвилини, 2. Ми готові. І так, план виявився дуже вдалим, під зливу ми вчора не потрапили. Відео змонтував я, завантажимо, оформив, все класно. Головне сьогодні проїхати 200 кілометрів до місця зустрічі, до 7-ї вечора. Ну, ми виїхали трохи раніше, так що все буде гаразд, то встигнемо. Просто сьогодні вітер фронтальний, а також обхили спочатку є, але то фігня. Здорово! А як ти нас знайшов? Я з Владом списався. До нас доєднався ще Ростік. Поїде з нами до Варшави. Зустрів нас на маршруті. Коротше, Влад тут жив біля року, і він каже, зараз покажу офігенно велике велокафе. Ну, він сказав, найбільше. Тут воно з 2 частинок складається, раз і 2. Тут є кава, велосипедна тематика, куча всього, куча велосипедистів. По вихідних дуже багато. Коротше, всім розповідаємо, всіх цікавить, сканують QR-коди. І, ви знаєте, я тут спілкуюся, вони польською, я українською, і якось все зрозуміло. Шикарне місце, я вам скажу, що це моя мрія. Я мрію зробити велокафе десь у нас в Києві,
щоб люди масово приїздили після тренування, після покатушок і залишали отак велосипеди і пили каву з найсмачнішим тирамісу. Ніколи не любив тирамісу, але тут вони реально найсмачніші. І оце те місце, де, знаєте, ми поспілкувалися з велосипедистами, і одна дівчина, вона така, класно, вже закінчуєте. А скільки ви проїздили там за день? Ми кажемо, ну максимум там 230. А, не дуже багато, каже. Ми кажемо, ну да, там ми не намагались дуже багато. Не намагались. Насправді офігенна кафешка. І я ж кажу, що якщо б я ризикнув, я витратив гроші, мені давали можливість зробити велокафе в Києві. Ми хотіли прям своє приміщення придбати. Але я не бачив концепцію до кінця. Ну і знаєте, зараз я думаю, що війна ще, тобто я просто похоронив би гроші. Але зараз я думаю, що може таки і варто, тому що це мрія. І це настільки душевно, я дуже хочу от таке саме. Тільки щоб ще сервіс був офігенний. Вася, робимо? Один мужичок цікавився дуже велосипедом титановим, каже, наскільки класно зроблений, а він шарить, він інженер, знає частку там ванадію, всього іншого в титані, тобто такий підійшов, розглядав його. І каже, він за свої кошти теж автомобіль броньований Mercedes Vito придбав для України і постійно щось ще там купують. Блін, настільки приємно. Дівчина оця, яка про кілометраж питала, теж гроші закинула. І теж всі турбуються про Україну. Блін, немає слів просто, щоб вдячність виразити. А, ну і ще, ви можете повірити, що це фінал наших 4000? Нам залишилось кілометрів 30 і все, це фінал. У мене сьогодні ввечері вже нічний автобус в Вільнюс. Ми в Варшаві. Чесно кажучи, спочатку я думав, що воно якось по-інакшому буде сприйматись, тому що мені здавалося, що ми будемо втомлені, ненавидіти велосипеди. Зовсім не так. Все, тепер будемо обідати. Ну як тепер? От там черга, щоб посидіти тут і з'їсти офігенні млинці, про які мені Влад казав всю подорож. І я їх дуже хочу. Так що будемо стояти, тим більше. Ми проїхали 188 кілометрів, зараз 4 години. У нас є ще 3 години до зустрічі. Відсвяткували фініш смачним обідом і їдемо на місце зустрічі. Давайте. Ой, спина. Завершилась
остання зустріч. Навіть не віриться, і отак воно підходить до кінця. Але я радий, що офлайн-частина наша підійшла до кінця, а ви це дивитесь вже задовго після цього. І я зараз ще буду монтувати серії. Це дуже круто, що проект буде жити ще деякий час. Ми посиділи, ще випили каву в класному місці в центрі. І зараз навіть до вокзалу, а я їду на автобусну станцію, зі мною їдуть люди, просто супроводжуючи, і щоб допомогти мені поселити мене в автобус. Тому що я дуже не хочу кріпити велосипед на велокріплення, щоб з ним нічого не сталося. І треба нейтів-спікери, які скажуть, що ні, титан повинен бути в багажі. Ну а по зустрічам так вийшло, що в Польщі вони найбільші. Дуже багато українців, які тут і давно живуть, і нещодавно. Я відзвітував за все, що ми зробили. Попрощались з Владом. Все. Слухайте, ніякої помпезної коди не буде. Просто завершується наш велопробіг. Але я ще багато всього розповім, багато всього навіть технічного для себе зрозумів. Я думаю, що корисний матеріал для велосипедистів теж ще буде. Ну а зараз їду на автобусну станцію. Не віриться, але я в Вільнюсі. Тут все так само багато прапорів українських. І це дуже приємно. От і все, я приїхав. До речі, друзі, жодного разу не пробився за всі 4000. Ладно, потім, думаю, щось запишу окремо.